Доброго вечора, друзі. Раді всіх вітати. У нас сьогодні черговий випуск аналітичної передачі «Футбольне пас Diamond League». Аналізуємо минулий сьомий тур «Gold», «Silver» та «Bronze» дивізіону. В гостях у нас, не побоюсь цього слова, легенда християнської футбольної ліги Дмитро Хлопячий. Дім, вітаю тебе, організатор команди «Благодать». Дякую тобі, що завітав до нас сьогодні на передачу. Дім, давай, знаєш, що я хотів би почати? Ми буквально нещодавно приїхали з Карпат, проводили міжнародний турнір від християнської футбольної ліги, це вже був четвертий виїзд. Хотів би почути твоє враження, ви постійні учасники, в призерах були, і кожен виїзд ви не пропускаєте, це був уже міжнародний в Карпатах. Хотів би почути твоє враження від цього турніру. Давай поділимо, щоб люди трішки більше почули про нас і знали про це. Ну, выезд в Тячин всегда приятный, моя команда очень любит туда ездить. Там хорошие гостеприимные хозяева, хороший зал, вот, хорошие условия для проживания. Вот, в целом все очень хорошо. Вот, но последний турнир, как все отмечали, мои игроки и игроки других команд слышали мнение, очень понравился турнир в том плане, что появились новые сильные команды, турнир стал интереснее, состав участников поинтереснее. Вот. Была команда с Венгрии, очень интересная команда. Вот. В целом все проходило в приятной дружественной обстановке. Получили массу положительных эмоций. Турнир удался. Дім, якщо говорити про цей турнір останній, хто тобі з команд або вживо, яка така подія тобі запала в око і найбільше згадується? Ну, дуже понравилися команди «Орлівка», з якою ми грали в групі. Проіграли їм 1-4, ну, боролись практично всю ігру, там в кінцовочці вже пропустили два м'яча. Понравилась команда Галицька Здоба, хорошо організованая. Декарленко. Так, Декарленко. Дуже хороша команда. КЛФК наша, Прогрес. Ну, всі команди, как бы, в цілому були сильні. Дуже вирос уровень тячинської команди, тому що ми на кожному турнірі з ними зустрічаємося, і вони теж в кожному турнірі прибавляють. Вот. Венгри – це... Вообще это что-то и нечто, да. Приехали интересные ребята, так с виду и не скажешь, что футболисты, но они с таким азартом, с таким задором, вот, как мужики где-то там вот, во дворе нас порыгали. Да, потом в 2000-х начинали такие играть, да, на полякшице. Все, да, под 10 лишним весом, ну все бегут и вперед, и назад, и с таким азартом, все, и эмоции там при забитых мячах, там, и акробатические трюки исполняют. Интересные ребята. Да, это точно. Дивись, мы зараз плануємо міжнародний турнір Затоці. Це буде червні, попередньо вже погоджені дати 5-8. Ви також були у вересні вже там своєю командою. Були команда з Білорусі, Камінь. Що можеш по цьому турніру поділитися враженнями? Можливо, що, якщо вони хороші, то запросити також від свого імені команди. Та, звісно, любой виїзд – це событие. Я не знаю, чому там, ну, навіть я спрашивал у некоторых своих игроков, которые никогда не ездили, а сами тоже как бы бывшие футболисты и играли, и тоже там и выезды, и Украину сейчас сидят дома, играют только в Киеве. Это, ну, каждый выезд – это какой-то всплеск адреналина, какие-то свежие эмоции, знакомство с новыми людьми, с командами. Опять-таки, вот хотел бы сразу попросить, чтобы при жеребьевке этого турнира по максимуму киевские команды разделять по разным группам, вот, чтобы побольше поиграть с другими командами, с других регионов. Вот, мы поиграли с Орлівкой, ну, очень приятно. Вот, ну, попала нам КЛФК, наша киевская команда, с которой мы каждый год играем.
чином сыграть там, с теми же венграми там, или еще с какой-то командой новой. Да, слышно зауваження, я думаю, ми його обов'язково приймемо, і команди межового забудового регіону дійсно розводити їх на стадії ковід, для того, щоб було цікавіше. І кожен виїзд дійсно обмінювався досвідом, грали і чомусь вчилися, да, в інших команд. Окей, давайте до справ київських, як то говориться, пройшов сьомий тур, вже ми йдемо до завершення. Як то кажеться, чемпіонат вроді недавно сиділи тут жеребкували, да, обговорили питання вже. Кінець лютого на носу і сьомий тур. І як тобі зараз ліга в цьому році? В принципі, в кожному з дивізіонів, та, в кожній з ліг нічого не відомо зовсім абсолютно. Ну, в цьому году ліга дуже сильно прибавила. Ну, я би не сказав, що там з'явилися якісь багато нових команд. Просто ті, ну, команди за год дуже сильно виросли в класі. Возможно, пришли новые качественные футболисты. Но в этом году лига очень сильная по сравнению с прошлым годом. Каждый матч очень интересно играть. Накал страстей с первой до последней минуты. Все выкладываются. У нас как бы тоже я смотрю по своим, вот, с каждым годом, да даже с каждым выездом на какой-то турнир. Вот. Мы все прибавляем, прибавляем, мы, ну, как бы в начале своего пути по футзалу. Многие вообще практически никогда не играли, там многому учимся. Вот. Ну, опять-таки вернусь к этим выездам, что вот когда играешь на турнирах с сильными соперниками, ну, люди растут. Да, згоден полностью. Ну і ти тоді розумієш, що і ти ростеш цим, да? Да, таким чином, граючи з такими хлопцями. Смотриш, да, где-то какие-то свежі ідеї, там какие-то комбінації, там какие-то розыгрыши береш себе на заметку і пытаешься вже в своїй команді. Да, я вже навіть розмовляв з деякими гравцями, і вони зауважили, що ну, деякі гравці, які були втячені зараз на останньому турнірі міжнародному. З Орлівки, з інших команд виступають зараз за дуже сильні колективи на Україну і також демонструють там рівень. Тому я думаю, що це говорить про те, що ми виросли і будемо далі рости. І для кожного, в принципі, команди буде, як то кажеться, посилює свої суперники, і це не значить, що там суперсильні, то нема чого там, як то кажеться, ловити. Це і виїзд для того, щоб ми росли, да, і дивилися, як в інших регіонах розвивається, да, футзал, як міні-футбол розвивається. Брали з цього найкраще, тому що ну, суперників багато, перемагає один. Це ж не значить, що не треба приймати участь, да, так само. Це дійсно. Давай тоді перейдемо по Києву вже конкретно по матчам. Голд Ліга. Тут у нас, ну, як і в кожній з ліг, і в Голді, і в Сільвері, в бронзі десь, можливо, менше, але тут фантастична зараз ситуація, де 5-6, а то й 7, можливо, більше команд бореться за призові місця. Давай почнемо з матчу IRP-410 «Козаки». Завершився матч з рахунком 3-1. Як бачимо, в першому таймі доволі комфортно IRP перемагало 2-0. Роман Довгань і Ковальчук на 8-й та 12-й хвилині забили м'ячі відповідно. IRP приїхало, кинулось в око без голкіпера. Вітя Прокопець став на ворота. І зачасту вони розігрували десь п'ятого польового. Як думаєш, оця якраз ще без голкіпера десь дало IRP динаміки, можливо, більше руху в цьому матчі саме? Ну, я не знаю, вони доволі таки часто з Женей Іваненком теж грають. І Женя – це польовий ігрок, становиться по необхідності в ворота. Поэтому я не знаю, сыграл ли это ключевую роль, что он стоял в воротах. Вот. IRP просто сама по себе команда очень сильная, опытная, состоит из хороших исполнителей. Поэтому я не думаю, что тут именно роль пятого. Они, ну, как бы по классу чуть-чуть сильнее команды «Козаки». Поэтому такой результат. Ясно. Ще до тебе таке питання. От для тебе зараз дивує те, на якому місці ці команди знаходяться в Голд-лізі? Чи ти десь перед початком прогнозував, що так буде? Ні, я так не прогнозував. Я і тобі говорив, що АРП так налегке пройшло відборочний етап, відборочну групу.
Вот, и у них там, в принципе, и по очкам они там опережали команды все остальные, да, они там с плюсом. На 2, да, у них было 13, они с плюсом. И по той игре, что они демонстрировали, я почему-то был уверен, и в нашей беседе я вот тебе говорил, что ТРП просто невозможно будет кому-то достать, потому что, ну, они действительно перли, какая-то хорошая слаженная машина. А что произошло, для меня, ну, вообще непонятно. Я эту команду как бы и в Одессе видел на турнире, мы с ними играли. Да. И вот многие игры группового этапа смотрел, потому что мне было интересно, там у меня многие знакомые ребята играют, с которыми мы там знаем уже друг друга лет 8-10. Ну, смотрел эти игры, и, ну, а что случилось вот в гол-дивизионе, загадка. Ясно. Окей, давай тоді до наступного матчу підемо. Козаки у нас дали бій в другому таймі, відігралися, але тим не менш 3-1 завершився. Давай перейдемо. Центральний матч Машинтех Дарницький за ЗБК. Підсумково 2-4. Події розвивалися таким чином. На 7-й хвилині Савченко відкриває рахунок 1-0. Слід відзначити, що ЗБК знову приїжджає недостатньо оптимальним складом. Так, там 5 чоловік. Одна заміна була, да, не було пасічника ключового, знову не було деяких гравців, які могли робити гру. І пам'ятаємо, що в минулому турі Єрбі за це, власне кажучи, покарав команду. Перемогли тоді вони у ЗБК і втратили дуже важливі очки. На цей раз події розвивалися, Дім, давай, може, ти покоментуєш, якщо бачив цей матч. Я частично онлайн смотрел эту игру, смотрел начало, и вот, когда арбитры выводили команды на площадку, я посмотрел, там 5 человек у Дарницы выходит на поле, то думаю, ну что такое там, АРП, нет, АРП как бы посыпался вот в гол-дивизионе плохо. Выступает, думаю, эти тоже вроде хорошо начали, хорошая команда, очень сильные исполнители, и вот так вот они приезжают 5-6 и проигрывают игры. И, ну, честно говоря, думал, что в этой игре им тоже будет тяжело, опять-таки, смотря на таблицу, как Машинтех интересно выехал на первое место, никто от этой команды не ожидал. Маючи 4 очка мінус прийняно за РП стартом чемпіонату. Пам'ятаєш, скільки у нас було демагогії тут на зустрічі, говорили, віддаю суттєвому. Да, смотрел эту команду и в отборе, у них там чередовались и там феноменальные игры с разгромным счетом, и там какие-то провальные игры, ну, были. Я, честно говоря, не мог даже подумать, что вот они так хорошо соберутся и выступят в гол-дивизионе. И на момент этого тура они занимали первое место. Да. Ну, Дарница все-таки за счет опыта команда выступает на разных турнирах и берет призовые места за счет опыта и квалифицированных исполнителей. Она вытянула эту игру. Да, я б сказав, що до 15 хвилини Машинтеха все вдавалося повністю. Контролював гру Машинтех, Дарниця десь не могла війти в гру. І от казалося, що зараз Машинтех може забити другий, покарати Дарницю, і цю гру вони вже не спасуть. Потім десь миттєво розслабленість Машинтеха, контрвипад, Рибцов розігнав атаку, Дана Козаренка, Женя відіграв 1-1. І після цього я б сказав, що Машинтех десь до... На початку першого, другого тайму, десь до хвилини 25-30 просто пропав. Була одна Дарниця, тому що Дарниця забрала м'яч під контроль. Хороший контроль був, Машинтех намагався десь нав'язатися свою боротьбу, але не виходило, тому що кваліфіковані гравці м'яч хорошо тримають, передвигаються. І Дарниця десь піймала свою гру. От якраз цей момент Козаренко на початку другого тайму забиває. 2-1 стає рахунок. І от знову моменти в Дарниці, але Машинтех от за рахунок Лобенюка знаходить свою нагоду. Чудово Вася на 29-й хвилині пробиває бочнику з рівні 2-2.
І здавалося, знаєш, що от-от Машентєв цю гру все-таки вирівнює і може забрати, і тут уже десь більше їх психологічна перевага, тому що 10 хвилин грати, заміну у Машентєва достатньо, у Дарниці там одна заміна, да, якби не кваліфікована. Але тут же розігрує Дарниці м'яч, і Козаренко забуває третій, 3-2, і десь от якраз не відійшла вже Машентєв після цього. Через 2 минути, так. Да. Четвертий м'яч, 4-2. Контрольний виступ. Да, але слід зазначити, що навіть Машентєва після цього були ще нагоди, і там голкіпер ЗБК Києва витягував багато моментів витащив, тому що там Вася пробував і ближній, і добивання було чудово витягнуто. Тому цю перемогу, от якраз цю 10 хвилинку, я також завдячую завдяки і голкіперу ЗБК, який піймав дійсно кураж, хорошу гру. Але в цілому можна сказати, що Дарниця десь більш реалізувала свої нагоди в цьому матчі і тому перемагає десь таким чином. Але класний матч був дуже. І хочу зазначити, що от за весь матч по фолам у суперників, здається, 2-1 в другому таймі. Тобто дивишся на такі матчі центральні, а фаворів матч немає. Ну, коли люди грають в футбол, то нікуди фаліти. То вони грають в футбол, да, а не фоляють і не розказують цю да, про щось абсолютно. Тобто, знаєш, я коли назначав бригаду арбітрів і так далі, дуже переживав, щоб не було обов'язково помилок в центральних цих матчах, ключових да, яких матчах. Але тим не менш, пройшов матч наскільки на високому рівні, футбол хорошої якості. І як бачимо, Дарниця перемагає. Машентєв, на жаль, для них програє, але в турнірній таблиці там нічого ще зовсім не відомо. Йдемо далі. Кацюба Сіті перемагає Нью-Лайфа 2-1. Також дуже непростий матч. Нью-Лайф в кожному матчі нав'язує свою боротьбу. Як тобі взагалі десь цей матч і обидві команди, які враження складають? Ну, з Нью-Лайфом ми грали в відборочній групі. Чесно говоря, я думав, що у команди результати будуть цікавіші в дивізіоні. Ну, теж щось произошло з командою. Как с командой АРП, вот. Не в каждом матче они показывают тот результат, на который заслуживает. Кацюбу тоже смотрел некоторые игры в отборочной группе. Тоже у них там чередовались и хорошие, и плохие игры. То есть здесь вот в полудивизионе они очень сильно прибавили, вот как Машентех реально открытием полудивизиона стали. Ну і взагалі команда дебютант ліги, да, і дуже хорошо зараз іде, в принципі, там, в п'ятірки і має хороші шанси на призові місця. Хочеться лише зазначити, що події перший тайм 2-1 на користь Кацюби Сіті. В другому таймі, я не знаю, Кацюба десь да, мала свої нагоди, але Нью-Лайф був більше близький до м'ячі, тому що кінцівки там просто не реалізували, вже не вивчали. І навіть там, здається, вже остання атака, коли була просто вели п'ятого польового гравця і вже. Передача йшла на Норика, Норик просто не попав, там, здається, з метра півтора по м'ячу. Тобто Нью-Лайф міг витягнути цю гру. А от стосовно результатів, я знаю, що там деякі ключові гравці зараз не з'являються на зборі. Якби команда приїжджала таким складом, як в першому турі з ЗБК, я думаю, вони могли боротися за чемпіонство і за призові місця. Тому, як то кажеться, дограють своїми силами, але кожен матч, бач, б'ються до кінця, десь перемагають, десь один м'яч програють. Тому команді, як і Коцюбі, великий респект. Йдемо далі. Прогрес Фундамент. Цікавий матч був. Фундамент у нас не перемагав. Десь попала команда в таке круте піке невдач. До цього вони йшли дуже хорошо і боролися навіть у нас за чемпіонство. Потім десь поразка від дискотеки команду підкосила. Потім Ірбісу програли. Да, Ірбісу. 3-0 виігрує, да, проіграли 4-3, да, то, звісно, б'є дуже сильно по настрою команди випускати такі ігри. Да, потім невдача з Машентехом, і оцей матч прогреса теж не все виходить, команда по рівню гри, як і Фонтан, демонструє хороший рівень, але результатів не ті, які, я думаю, хотів організатори цих двох команд. Але тим не менш, цікавий матч. Перший тайм у нас 2-2 завершився. Після того, як Довгополов відкрив, Лінковський зрівняв, потім вже Лінковський вивів Довгополова з рівні, тобто два дублі, 2-2 перший тайм. І до 30-ї хвилини рахунок цей зберігався, після чого 4 м'ячі забуває Фундамент, перемагає, перериває цю серію.
Ну і десь по збору прогреса, ну теж поганий відвертий збір був, здається, людей 6 було там. Фундаменту було, здається, дві повноцінні четвірки. Я думаю, що якраз останні 10 хвилин фундамент. За счет ресурсу. Да, дотиснув і переміг в цьому матчі. Давай йдемо далі. Наступний матч дуже також цікавий. Центральний був, ну, враховуючи, що команди йдуть в лідируючій групі. Да. Ірбіс, дискотека 90-х. Як тобі результат? Як враження від цієї гри? Ну, я немножко шокірований результатом. Ну, как бы... Ирбис – команда, которую я очень хорошо знаю, знаю практически всех игроков, знаю их возможности. Ну, честно говоря, дискотека – сильная команда, но Ирбис на такой счет не заслуживает. Не знаю, что произошло в этой игре, я вообще смотрю все игры Ирбиса, но в этот момент у нас проходила игра в другом зале, не видел, да. Не видел, что происходило на площадке, но когда узнал счет, я был немножко в шоке. Ну, еще анализировать игру в первом тайме, достаточно швидко команды менялися мячами, там Медведев відкрив, потім Швед зрівняв, потім швидко дискотека на 10-13, 3-1 перший тайм, і в другому таймі вже десь змушений був якраз Ірбіс відкриватися, розкриватися, йти більше атакувати, і знаєш, вони б намагалися п'ятого розігрувати, Вели знову Пиріжок вийшов п'ятим. Але от якщо в грі з фундаментом, фундамент дав розігрувати п'ятого, дискотека не дала. Плюс оптимальний збір, Томас був, який повністю перекусував, плюс розкручував всю гру. Дискотека біжить, з ними тяжело грати п'ятого, там мінімальна ошибка. Так, да, якраз от дали, знаєш, ці помилки, і дискотека себе спокійно відкотилася, спокійно захищалася, і на контрвипадах просто закидали все, що могли, і все заходило в цій грі. Тому дав Ірбіс грати дискотеки в свою гру, своя гра у Ірбіса не пішла, як то кажеться, комбінаційно. Як бачимо, результат такий розгромний, і, на жаль, для Ірбіса поразка. А дискотека у нас виграє і виходить на чисте друге місце з Тарнинським ЦСКА. Давай з тобою проаналізуємо таблицю сразу, Дім, і, мабуть, проаналізуємо сразу наступний тур, так як ми минулу передачу йшли, я думаю, так буде більш цікавіший формат. Значить, ЗБК Дарницький і дискотека 90-х мають по 26 балів, у Дарниці один матч в запасі, Машинтєх 25, Ірбіс з Коцюбою по 23 і мають також гру в запасі. Фундамент піднімається на 6 місце, має 19 балів, АРП також піднімається 17 балів, Нюлайф 16, Прогрес 13 грав в запасі і Козаки 11. Але, як ми відзначали, кожен матч навіть там з передостанніми, останні місце кожна команда може втратити, тому що клас команд десь плюс-мінус рівних і не треба говорити, що там хтось є фаворитом вже. Давай відразу цей тур, зараз я його оголошу, хто з ким грає. Я думаю, що ми його зараз швиденько пробіжимося також. По голд-лізі, там вже розписані в мене парі є. Значить, RP 410 приймає команду New Life. Восьмий тур. Ну, я думаю, що АРП от в останній грі вже нащупав свою ігру. До цього скільки у них там 5 поражень було, да? Ну, десь так, да, здається. Одна нічия з прогресом, одна була, нічия 4 чи 5 поражень. Прогресом, ну, я думаю, в цій парі фаворит АРП 410. Окей, фундамент Козаки. Ну, здесь однозначно фундамент, я думаю, выглядит посильнее Козака. Ну, Козаки такая команда. Я смотрел игру и с Ирбисом, когда они там навязали очень серьезную борьбу. И смотрел игру с дискотекой, они там прилично попортили нервы дискотеки. Да. Да. Казаки тоже могут преподнести сюрприз фундаменту. Ну, все-таки верю больше в фундамент. Окей, йдемо далі. Дарницький ЗБК «Прогрес». А вот здесь интересно, какой сбор будет у команд. Соберет «Прогрес», если соберет своих сильных игроков, то дарницкой команде будет очень непросто, если она будет так собираться по 5-6. Если Дарница привезет весь свой состав основной,
то очень интересная игра получится. Прогнозирую, так как «Прогресс» очень часто любит играть в ничью, прогнозирую ничью в этом матче с маленьким перевесом. Склоняюсь к Дарнице, что Дарниця може побігти. Згоден з тобою, цікавий дійсно матч. Ірбіс Машентєх. Друге місце проти третього по факту. Третє проти четвертого, але там різниця 2 очки. Я думаю, що Ірбіс встановиться морально після ігри з дискотекою. Зроблять організатори. Шкамердяка и Кирпа сделают выводы. Я думаю, что они должны победить в этой игре. Но Машентьев очень непростая команда. Она где-то вот по стилю игры, вот как раз и похожа на дискотеку. Вот, тоже молодые, быстрые, техничные игроки. Вот. Если Ирбис сделает правильные выводы после игры с дискотекой, то Ирбис может победить в этой игре. Окей. Дискотека 90-х приймає Кацюбу Сіті. Також центральний матч. Знову команди з топ-5 зустрічаються. Ну, я скажу так. Опять все залежить від збору, да. Якщо дискотека приїде з хорошим збором, там, якщо буде їхня зірочка Авдалян, який багато чого вирішує, ну, то я думаю, що дискотека виграє в цю гру. Окей, подивимося, як буде насправді. Тур, нагадую, стартує в суботу. Передостанній тур у нас в голд-дивізіоні. Давай переходити тоді до сільвер-дивізіону. Давай розпочнемо з матчу Ягуар Реоксі Логістік. 2-5 підсумковий. Ягуар перемагає перший тайм 1-0, на початку другого тайму забиває, рахунок стає 2-0, Камський Олександр. І от після 2-0, здається, все. Ну, в такому матчі центральному, да, гра зроблена, але всі логістик перевертаються просто з ног на голову. Я смотрел повністю цю ігру, от перші до останньої минути. Чесно говоря, я не знаю, що произошло з Ягуаром. Ягуар не только выигрывал 2-0, они имели подавляющее преимущество. У них было очень много моментов. РЛЦ там как-то частично огрызался, то есть там тоже были какие-то и опасные удары, и выход один в один был. Но Ягуар выглядел очень солидно. А потом как будто по взмаху какой-то волшебной палочки все просто перевернулось. Ягуар вообще утратил контроль над игрой, и РЛЦ сначала сравняла, а потом потихонечку забила третий мяч. Ягуару надо было отыгрываться, они начали играть пятого, но у них это очень плохо получилось, и они пропустили два мяча, да, в итоге такой результат 2-5. Я думаю, знаєш, от я з Володією розмовляв завтра, він якраз сказав, що одна із причин поразки такої, що друга четвірка, яка вийшла, вона була десь нереакційна і не виконала завдання перед грою, те, яке він ставив. Він говорив, що спокійно від захисту, було тому вперед. Ну, це їхній стиль гри. Вони завжди грають тут оборони, і на контратаках вони дуже швидко вдвоєм-втроєм вилітають і роблять результат. Так же было и в нашей игре, когда мы с ними играли. Вроде бы равная игра, там 1-2, там у нас момент, у них момент, у нас два момента, у них момент. Вот. А потом вот они где-то вот за счет своей тактики, от которой они не обходят все, они отсиделись, дотерпели вот, и начали быстрыми контратаками делать какой-то результат. Да, але РЛЦ, бачу, в минулому турі проти твоєї команди не зуміли перевернути матч, то це якраз вони навели, витягують кінцівку, дотискають просто і перемагають в конкурента в хорошому матчі. Тому слід відзначити, да, також характер РЛЦ. Характер, да, заслужена победа. Команда дуже хороша, тому вони заслужено победили в цій грі. Ну, все-таки більше скажу, що
Больше Ягуар проіграв, чим Рилце побіг. Ну, бачиш, тут залі десь доля розслабленості коштує дуже багато. Так. Ти можеш навіть вигравати, потім одну хвилинку розслабився, всю гру втратив. І як тут і відбулося? Все буквально за 4-5 хвилин перевернулося повністю в іншу сторону. Тому це ми любимо футзал і треба грати до кінця. Ідемо далі. Янгбойський інфо. Як тобі взагалі Київінфо, якщо ти спостерігаєш останнім часом за молодою командою? Це якраз молодий склад. Команда, яка грала в першому турі проти вас, потім вони десь повністю оновилися, ще багато молоді. І зараз вони так поступово набирають хороші оберти команди. Так, да, я думаю, що якщо вони зберігають состав на наступний рік, то це буде дуже цікава і сильна команда. І зараз вони показують дуже достойну гру. І от в предыдущих турах я смотрю, у них там есть и крупные победы против не слабой команды Манчестер, которая боролась в подборочном этапе до последнего тура за голд-дивизион. Да. Вот, она была вверху. Здесь опять-таки, ну как со многими командами что-то произошло, может то, что класс команд более ровный. Ну не знаю, ну вот а Київінфо, мы с ними играли в первом туре. Ну, конечно, физически они очень сильные. Мы буквально там уже на 30-й минуте подсели, и они нас закрыли на своей половине и просто нас убили. Вот. А если там они еще добавили несколько сильных молодых игроков, то я думаю, что это в следующем году будет команда Африки. Да, ну вони зараз мають набрали форму, ми потім будемо аналізувати таблицю. Там дуже хороші шанси на тройку вони мають. Навіть на друге місце, якщо певні обставини, тому зараз ключові матчі. Ну так, да, зараз будуть ключові, зараз лідери будуть між собою грати, тіряти очки. І буде дуже цікаво, у них все є, в принципі. Ну і в матчі з Young Boys. Young Boys також хочеться відзначити, що команда провела цей матч дуже хорошо. Дивився я цю гру і. Знаєш, незважаючи на рахунок 1-3, в Янбозі були хороші нагоди. От цей матч команда провела на високому рівні, вони придбали вже форму нарешті. Тобто команда цей клуб стимулює, зібралася нормально. І по грі я б не сказав, що вони знаєш, чимось уступали. Так, да, дисклас гравців Київінфо був вищий, але саме віддача, гра. І по моментам я дивився, ну хорошо, дуже хороший матч Янбозі провів. І хочеться, щоб команда так зараз кінцівку провела на хорошій ноті і нав'язувала боротьбу в кожному матчі. Да? Ідемо далі. Давай до вашого матчу. Розповідай, як все було. КЛФК Благодать 3-2. Ну, КЛФК на перших минутах забило два дуже швидких м'яча. Просто ми навіть, ми як би знаємо цю команду і буквально 2-3 недели назад играли с ними в Тячеве. Ну, они, конечно, были в своем как бы, составе, в котором они играют там, 3-4 года вместе, может и больше, некоторые люди еще с большого футбола, то у нас получилась как бы, такая сборная солянка, и мы им очень крупно проиграли в Тячеве. Зная силу этой команды, мы к этой игре подошли очень серьезно. Собрали очень хороший состав, очень хороший коллектив у нас был на этой игре. Две четверки полноценные, никто не выпадал. Но все-таки на данный момент мы не можем еще бороться с такими командами, как КЛФК, Ягуар, которые более опытные, более сыгранные. Пропустили на первых минутах два быстрых мяча. Потом начали как бы искать свою игру. КЛФК очень много фалили в этой игре, и там уже буквально за 9 или за 8 минут до конца у них уже было 5 фолов, чем мы и воспользовались, заработали 2 10-метровых. Артем Охременко отыграл 2 мяча, закончили 2-2. На второй тайм как бы думали, что мы психологически должны перехватить инициативу, но сказалось приезд свежего футболиста, приехал Коля Бойко, вот, он сразу переоделся, вошел в игру. Вот, а мы уже немножко были подсевшие, ну и остальные игроки КЛФК тоже
под уставе, ну, очень тяжелая игра была, и много физических и психологических сил было отдано. Приехал свежий футболист, и он как бы где-то в середине второго тайма решил исход, как бы все сделал для этого третьего мяча, там, обыграл за счет своей техники, обыграл трех человек, там, выдал пас. И Козлов забыл, да, да. Забыл группы, забыл третий мяч. Да, и ну, как бы мы не опускали руки, боролись до конца, тоже КФК нафалило на шестой фол. И за 12 секунд, по-моему, до окончания игры мы как бы имели возможность свести эту игру к ничьей. Вот, взялся бить опять Артем Охременко. Ну, в этот раз ему удача не улыбнулась. Он не попал в ворота. Поэтому вот так вот и закончили. Ну, я не скажу, что мы расстроились по этому результату. Ну, действительно, положа руку на сердце, КЛФК сейчас сильнее. И поэтому говорить, что там была ничейная игра и что мы могли, я так сказать не могу. Ну, они были сильнее, поэтому заслуженно победили. Цікаво. Матч, дійсно. Я ще здивувався, коли з 2-0 на 2-2 все починалося якось так миттєво для них. Просто таке враження, що просто дивився. Коля вже навіть не зрозумів, що відбулося. Два м'ячі просто влетіли, знаєш, як заскорений режим, все. А потім дивлюсь 2-2, перевалився хід і був дуже цікавий, тому що якраз паралельно Лірбіс грав з дискотекою, там теж була напружена гра, я дивився трішки онлайн ваші матчі. Дуже також хороший матч. Ну, просто аналізує ще ту ігру і аналізує команду КЛФК, вот даже по последней игре с ними они никогда так быстро не бежали на первой минуте. Вот. Поэтому ну, все были в шоке. Они побежали и просто быстро забили два вот этих мяча. Ну, потом мы уже начали садиться в защитку, уже там дорабатывать, все сидели сзади, там делали какие-то контрвыпады. Вот. Ну, как бы. Никто не паниковал, не кипишевал, все как бы нормально, слаженно играли. Даже вот я там брал тайм-аут, и ребята говорили, все нормально, спокойно, сейчас дожмем свое, забьем, все будет гуд. Ну. Молодцы, хороший матч выдали, ну, давай подякуем вам командам за цю игру, дійсно. Один из цікавих матчей в цьому турі. Ну і далі Аусер зустрічався, дві гри Аусер грав, одну з Манчестер Юнайтед, яку перемогли 3-1, і другу зі Словутичем. Дивився якісь цих матчів, якщо да, можеш сказати? Так, да. Я смотрел частично Аусер-Манчестер і практично всю ігру я смотрел Аусер-Словутич. Мені здається, що тяжело, звісно, грати в один день дві ігри, тим більше маленький перерив, час. Якщо Аусер з Манчестером выдал хорошую игру, то на игру со Славутичем их просто не хватило. Даже у Славутича, по-моему, стоял полевой игрок в воротах. Да. То есть, и там по заменам вроде бы плохо было. Одна или да. Две, сдается, сбор был недостаточно хороший. Очень плохой сбор был. И Алсер, как бы, если был бы свеженький, ну, даже если вот эти игры поменять, вот если бы он первую игру играл со Славутичем, то, возможно, бы он и выиграл эту игру. Но так как им просто не хватило физических сил, ну и где-то невезение, там, полевой игрок, кстати, очень хорошо у Славутича отстоял, да, как хороший вратарь, он там много раз выручил, да. Там и Витя пробовал много раз, и он вытягивал. Хорошие моменты были, да, и очень хорошо отыграл. Ну і хочеться відзначити, що і Манчестер врізався, дуже кусався, дуже хороший матч. Незважаючи, що не було багато гравців ключових, Манчестер не віддав просто так гру і десь реабілітувався за ту поразку від Київінгу в минулому турі. Тому хороший достатній матч. Да, десь хлопця не вистачило, десь не реалізували, десь і клас вище на сьогоднішній день Аусера, да, і гравців вищого рівня. Але тим не менше, от зі Славутичем, Славутич команда, яка нав'язує боротьбу кожному супернику, да, в лізі, незважаючи
вищого рівня класу чи до вищого. Команда дуже хороша, така цупка. І не віддається так матчі, і в цьому матчі не вцепилися. І там буквально на останні хвилини, здається, на 37 чи на 38, вони забили м'яч. Так, Павел Мінський забив. І за 3 хвилини до завершення вже Аусер атакував, тиснув, але десь не вистачило вже команді, щоб врятуватися. Давай по турнірній таблиці пройдемося. Сільвер Дивізіон. Значить, у нас тут інтрига також не менш вирує, ніж у Голді. І ми так аналізували з одним із організаторів, що тут команди з 8-го місця по перше претендують на призові місця. Оскільки, якщо говорити, ну давай по порядку підемо. Маріосі Логістік зараз на першому, має 23 бали. КВФК 22 груп в запасі, Ягуар 21, Київінфо 18, Альтіса 17 також грав в запасі, Славутич і Аусер по 16, Благодать 15, але грав в запасі, Манчестер 9, Інфо 6. І по факту тут Благодать ще має груп в запасі, також може спокійно піднятися аж на 4 місце в випадку перемоги. Да? І дуже цікава боротьба. І я б сказав, що навіть ми не знаємо, ну, про перше ясне діло тут. Нема про що говорити, тому що в цих матчах якраз лідери зустрічаються з собою. Залишок матчів, які Ягуар зустрічається у нас з Київінфо, я пам'ятаю, точно один із матчів. Це буде Ягуар матч з Аусером, якщо говорити про календар. КВФК матч з Аусером, матч з РЛЦ у КВФК. Там, да, там, і матч з Альтісом. Там такая ситуация, что неизвестно, кто еще выйдет на первое место, потому что все друг с другом играют. Да. Вот. И очень интересно будет, что может занять первое место та команда, которую не ожидали там увидеть. Но больше всего шансов, я думаю, что у КЛФК. Ну да, подивимося, як вони, у них останній тур з РЦ, якраз може один із ключових. Да. Що цей тур зараз? Якщо вони побіждають в цій грі, вони займуть перше місце. Да, а тут команди, в тому числі і Богдат, як ми говоримо, може зайти і призове зайняти. Тому все тут все, дуже класна боротьба. Все можливо. Да. Дуже цікава у нас боротьба в Сільвер. Ну і давай анонсуємо з тобою бронз дивізіон, аналізуємо, анонсуємо. Тут менш боротьба, але... Ми не анонсували Сільвер, або його немає ще? Ми не проанонсували. Окей, да, згодом з тобою, є Сільвер, чудово. Йдемо, давай. Якраз ми трішки анонсували, забігаючи наперед, просто тур, який залишилось. Значить, в цьому турі РЛС Логістік Альтіс. Також лідери зустрічаються, якраз всі лідери майже між собою будуть. Ну, что я хочу сказать по этой игре? Просто в этом году я видел два Альтиса. То есть Альтис, который с нами играл в Сильвер дивизионе, и Альтис, который играл с нами в отборочном этапе, это две разные команды. Вот если будет Альтис тот, который с нами играл месяц назад, то РЛЦ будет очень тяжело, потому что очень сильная команда. Очень квалифицированные игроки, хороший нападающий, да, он там очень много забивает. Зараз как раз на травме. На травме, да. Почалось велике поле, и Альтіс перейшло на велике, уже десь декілька гравців травмувалося. Але для команди це шанс один із останніх на призові місця, тому да. Думаю, що найдуть вони заявки заміну, обов'язково когось привезуть якісних. РЛЦ, конечно, как бы в этой игре выглядит более предпочтительнее, и я думаю, что опять-таки такая ничей, ну, игра больше как бы ничейная, но больше предпочтения отдам РЛЦ. Но Альтіс, если он соберется, то очень непростая команда. Згоден. КВФК Аусер. Знаю хорошо обе команды. Много раз играли с ним, чисто как бы по своим ощущениям, с кем играл, знаю как бы изнутри силу обеих команд, то я думаю, что здесь будет победа КВФК. Окей, идем далее. Ягуар Київінфо. Ягуар Київінфо. Молодость против опыта. Как раз
старички Київінфо, як то кажеться, досвідчені перемогли Ягуар від бою. 2-1 тоді. А тут буде хороший екзамен для студентів. Да. Да, тому що Ягуар дуже сильна команда. І я как бы больше предпочтения отдаю Ягуару в этой игре все-таки. Подивимось. Йдемо далі. Славутич чи Янбойс? Ну, две команды, которых я практически не знаю, так несколько игр смотрел. Ну, а в тебе якраз вони залишились по календарю, здається. Так, ну, видя последнюю игру с уставшим Алзером, то, в принципе, ну, как бы, по этой игре судить не о чем. Young Boys проиграл 3-1 в последнем туре кому? Киев-Инфо. Киев-Инфо. Молодой команде Киев-Инфо. Ну, я думаю, что шансов больше у Славутича в этой игре. Окей, закрываемый тур. МЮ Вагадать. По МЮ ти вже говорив. По МЮ, так, как бы, если команда соберется на эту игру, то нам будет очень непросто. Если мы не соберемся, нам опять-таки будет непросто. Но судя по тем результатам, как бы, ну, отбросим вообще вот эти вот результаты, потому что любая команда может выйти и продемонстрировать хороший футбол, вот. Поле ровное, мяч круглый, может произойти все в этой игре, поэтому, извините, я не буду прогнозировать эту игру, хочу от тебя услышать прогноз на эту игру. Ну, ти правильно сказав, багато чого залежить від збору, якщо збор буде в обох команд хороший, ну, фаворитом виглядає Благодать, ясно, але якщо буде збір поганенький, то може бути дуже складний матч, тому що Манчестер цепляється. От Аусер довго, скажу так, мучився з Манчестером. Відверто мучився, тому що вроді і десь більше контролювали, але ну, Манчестер цеплявся до останнього, мав свої нагоди і хороші. Тому хороший матч, я б не сказав, що десь нічийний, думаю, десь так 4-2 повинно Богдать перемагати. Але якщо приїде Джавага, приїде Домбровський, то може бути зовсім по-іншому. Тому треба налаштовуватися обом командам. Ну і зараз вже велике поле почалось, тому цей фактор теж да, в нас треба в аматорському футболі враховувати, тому що є команди, які турнірчани може виступають, ясне діло, там у них фінансові інтереси і так далі. І тут якраз от у нас ми зараз завершуємо може, чемпіонат, і це також буде впливати на збір кожної команди. Тому тяжковато може бути кожному. Ну, окей, йдемо далі. Давай підемо по бронзі дивізіону. Аналіз і анонс цього туру, там у нас теж дуже все цікаво, в принципі, немає ще явного визначених місць. Давай почнемо ми з матчу Фієста Дмитрівка, 6-4, зустрічалася друга та третя команда чемпіоната. Обом командам лише треба була перемога для того, щоб Фієсті гнатися за крилля Донбаса, Дмитрівки якби за третє місце боротися. Дивився матч, Нігім, що ти можеш сказати? Да, я смотрел фрагментами эту игру. Вот. Ну, понравился настрой обеих команд на эту игру. Вот. Много забитых мячей. Борьба до последней минуты. Все бежали, забивали с таким азартом, с такой охотой. Болельщики поддерживали. Очень хорошая игра получилась. Ну, Фиеста, конечно, по классу сильнее Дмитрівки, поэтому результат закономерный. Окей, йдемо далі. Київінфо, U19 класика. 4-5, тобто диви, в бронзовій дивізіоні всі матчі. 4-5, 6-5, 6-4, 1-10. Голевий такий дивізіон. Да, да, надо їх все в гол перевести, а то там слабо грається. Київінфо, класика, 4-5. Хороший матч теж видався. Якраз і класика, бачимо, що зайшла у нас як нова команда в бронзовій дивізіоні. Ну, це команда Фенікс, яка в минулому році була, да? Фенікс Єрм. Ну, Фенікс Єрм. Фенікс Єрм, да. Частково там є хлопці цієї команди. Бачимо, що перший тайм ми завершили 3-2. Перемагав в Київінфо, а в другому таймі все перевернулося і
Класіка перемогла 3-1 в другому таймі, підсумково 5-4. Хороший дуже матч такий. Гольовий, команди бігли за азартом, все, в принципі, я думаю, вболівальники задоволені. Там ребята помоложе, немножко побыстрее їх хватило на всю дистанцію. Київінфо, звісно, ребята 30+, є некоторые 40+. Їм тяжело, звісно, з молодежью видержувати темп всю ігру. Поэтому такой результат. Згоден. Йдемо далі. Покров Божий інтерний, знову такий гольовий матч. Перестрілка. Да, 6-5 завершили. Інтернам треба була перемога для того, щоб боротися за третє місце, враховуючи, що Дмитрівка програла, там і інтерні, і ті ліги, і при обставинах і Покров може, і Нос. Ну, там теж 5-6 команд на третє місце, там якраз боротьба серйозна йде. Ну, може, з інтернами я і зіграв злую шутку, що їм ця перемога була необхідна, як глоток чистого воздуха. Получилось так, что Покров в этой игре забил на один мяч больше и победил. Я в три Покров дивился, ты в этом году? Да, я некоторые игры смотрел, так, ну, часто остаюсь в зале посмотреть просто интересные матчи. Вот. Ну, команда борется с первой до последней минуты. Многое не получается у ребят, но они стараются и с каждой игрой они растут. Они в прошлом году были намного слабее, чем они сейчас выглядят. Поэтому, если они постоянно будут собираться этой же компанией, я думаю, у них хорошие перспективы. Да, и команда действительно выросла. Я думаю, здесь такие не фарт в данных матчах. Они могли, я думаю, бронзе намного лучше сразу зацепиться. І останній матч, цікавий матч, ліги зустрічалися з Крилями. Ну, рахунок розгромний, але я скажу, що... Ну, кому цікавий, кому ні. Ні, ну, да, розгромний матч вийшов, але я тобі скажу так, там до 10-ї хвилини був 0-0, потім 1-0. І буквально наприкінці першого тайму двічі, здається, з 10-метрових забили команда Крилля Донбаса. Тобто оці якраз були ключовими. І 3-0 наприкінці першого тайму став рахунок. Але Погріб грав була десь в першому таймі. Ну, а в другому таймі ми вже бачимо, що Крилля десь вже у нас на куражі, піймали цей кураж і спокійно довели до перемоги. 1-10 перемагає Крилля Донбаса. Давай таблицю. Що у нас тут цікавого в таблиці бронз-дивізіоні? Крилля Донбаса, Фієста по 24, в Крилля одна гра в запасі і залишився, ну, на цьому цей матч. Дмитрівка на третьому місці також 15 балів, Тілігі має 13, одну гру в запасі, Класіка 11, Норс 11, Інтерне 11, Покрова 10, тобто теоретично навіть з Покрова по Дмитрівку з 8 по 3 місце, як і в Сільвері, команди можуть боротися за третє призове, тому що перші два вже фактично, ну не фактично, мабуть, такі є недосяжні. Я смотрю, тут інтересні перспективи у Класіки, це, несмотря на те, що команда зайшла з повним нульом, по-моєму, да? Да? У них ні одного очка не було, да. І зараз у них 5 ігор, 2 ігри в запасі, а то і 3. Перед некоторыми... Классика 7. А, классика 7. 7. А, 5 это у Морса. Та у Морса там, да. Але, ну, цікаво, дійсно, тут боротьба, і ці якраз команди з 3 по 8 будуть зустрічатися в цих останніх 2-3 турах, да, кого там доігровки є. І буде дуже цікаво, я думаю, теж. Тобто, як і в Сільвері, дивись, з 3 по 8, якщо перші два тут відомо, то 103 якраз боротьба буде дуже серйозна. Да, ну, зараз навіть, ну, в кожній групі, і в Голді, і в Сільвері, і в Бронзі, зараз останні два тури розставить все по своїм містам, і є некоторая доля непредсказуемості, що перше місце може зайняти команда, про которую даже и не думали, что она может занять. Ну, це, мабуть, більше ми можемо в Сільвері, да. Більш може бути несподівано. Да, ЛФК, да. Да, они ж зайшли з дуже плохим результатом, да, там у них мало бонусних очей було. Ну, здається, якщо я не помиляю, в Сільвері була дуже рівна ситуація з першого по 10-й місяць, здається, там 2 чи 3 очки в різниці. Там невелика була дуже різниця.
Здається, найбільша рівна у нас ліга утворилася в плані тої системи, яку ми прийняли на початку, що очки зберігалися і ділилися на два. Давайте анонсуємо бронз-лігу. Тут не менш цікаві матчі нас очікують. Давай почнемо. Покров андердог. Покров андердог. Андердог ні одної гри не виграв в цьому сезоні. Ну, ребята стараються, да, вони там форму купили, ростуть. Попадаются в каждой игре, несмотря на поражение, собираются, приезжают. Вот. За это им, конечно, большой респект, но я думаю, что Покров предпочтительнее выглядит в этой паре. Знаешь, что я хотел иметь? Если андердог привезет той склад, который был в первые 2-3 тура, там есть несколько молодых таких гравцов, очень классных, то может быть, знаешь, такая голева перестрелка. Два-три тури вони збиралися, ті хлопці приїжджали, і андердог просто преобразився. Там в першому турі ми з ними 4-1. Всі так подумали, що Фієста на півспущення. Потім вийшли Норс 5-4, ледве вигравних на останніх хвилинах, тому що теж дуже довго перестрілка була. Потім Криля теж так складно не виграв. Тобто три команди, які були вище на голову, да, здавалося, знаєш, перед стартом, що там, що Норд, що Криля, що Фієста. Дуже тяжкі матчі провели з цією командою і було дуже складно. Тому, побачимо, може команда збере знову той склад і буде дуже непросто. Але, ну, зараз дійсно Покров можливо виглядає. Да, Покров десь, можливо, виглядає цікавіше. Класіка Норд 170. Цікавий матч, так? Так, да, інтересний матч. І, ну, класіку, в принципі, я бачив по прошлому году. Ну, ти говориш, там некоторі люди є, так. Да? Вот. Команда дуже неплохая. З Норсом ми грали і в Одесі, і в відборочному етапі. Ну, мені кажется, нічейна гра. Обе команди примерно одного уровня. Возможно, даже классика, ну, чуть-чуть посильнее, но, как по мне, это ничейная игра. Может, опять-таки, будет такая перестрелка, там, 6-5, 5-6, примерно вот так. Окей. Okay. Телеги интерны. Телеги интерны. Тоже цікавый, да, матч? Да. Здесь похожий, как с классикой, но особенно для команды Ирина, без класса. Ну, я думаю, что если интернам надо, то вони повинні побідити в цій грі. Ну там і Телегам треба, да. Там обом треба, тому що Телег 13, що Інтерн зараз 11, і ця якраз ключова гра для обох команд, тому цікаво. Київ-Інфо Дмитрівка. Київ-Інфо Дмитрівка. Іграли в цьому году із Київ-Інфо, із Дмитрівкою. Ну, тяжелее всего було, ну, конечно, з Дмитрівкою. Команда посильнее будет Киев-Инфо, Ю-19, где играют ребята предпенсионного возраста. Да, команда моложе, команда быстрее, есть хорошие исполнители, есть кому забивать. Очень интересная команда. Нам забили там, по-моему, 3 мяча дальними ударами, такими хорошими. Вот. Поэтому в этой игре, конечно, перевес немножко на стороні Дмитрівки. Як думаєш, Дмитрівка утримає третє місце, чи все-таки там та пліяда команд? Якщо вони побідять в цій грі, хоча Київ-Інфо, я знаю таку команду, і ми неоднократно з тобою обсуждали, і там, коли вони в фіналі Кубка вже там безнадіжно проігрували, да? От, і знаю по нашим іграм на Большое поле, где мы там выигрывали 3-0, и просто там с 85-й минуты они там начинали бежать, играть, забивать, и там мы чудом выигрывали эту игру 4-3. Знаю, что эта команда борется не до последней минуты, а до последнего вздоха. Вот. Поэтому очень тяжело будет Дмитриевке, если она хочет выиграть третье место в бронзовом дивизионе, им придется приложить очень большие усилия. Так, да, я тобі скажу, ми з Київ-Інфо стартували в бронз-дивізіоні.
дуже непростий матч, 2-0 проігрували. Тож, вроді так здавалося, що там десь більш молоді у нас хлопці, але досвід і оптимальний збір і інфо, і характер цієї команди. Характер, так, у них от... Тому я думаю, що от моє бачення, що можливо десь теж буде рахунок десь 3-2, що Дмитрівка десь все-таки дотисне в кінці і не все так легко. Дмитрівка, ну вона моложе, от, вона чуть-чуть фізично сильніше. От. Ну Київ-Інфо за счет своєї неуступчивості, вони нікому просто не віддають ігри. От. І вони дуже рідко проігрують там, з крупним счетом. Они всегда борются до последней минуты. Я это знаю, с ними неоднократно мы играли, и поэтому Дмитрівки очень непросто будет. Згоден. Ну и давай спробуємо спрогнозувати твоє бачення чемпіонського матчу Фієста Крилля Донбасу. Тяжело что-то сказать по этой игре. Фієсту тоже хорошо знаю, часто смотрю ваши игры. Как пойдет? Как пойдет? Команда играет с хорошим настроением всегда, но бывает допускает там в концовочке какие-то неоправданные ошибки и просто начинает сыпаться. Здесь будет игра нервов, здесь надо будет тактически грамотно сыграть против команды Крылья Донбасса, потому что Крылья Донбасса могут же себе добавить какого-то сильного игрока с прогрессом. Вот. И как бы по равенству сил все-таки перевес больше в сторону Крылья Донбасса. Но если Фиеста будет играть так, как она играла в прошлом году, когда они будут бежать с первой до последней минуты, все вперед и все назад будут бороться, ну, то есть хорошие шансы победить в этой игре. Твоє бачення, як би ти, будучи, підходячи до цього матчу, як би ти побудував? Однозначно, что в перестрелку с Крыльями Донбасса играть нельзя. Здесь надо играть осторожно, от обороны. Но где-то терпеть, ждать какой-то свой момент, вот, чтобы на контратаке выскочить и решить момент. Но то, что как бы, с ними в открытую игру играть, я думаю, не стоит. Ну да. Команда очень сильная, имеет очень хороших исполнителей. И... Наглядний приклад, я думаю, матч Дмитрівка з Крилями, коли Дмитрівка пішла відкрити футбол і грати, і першого етапу тренер завершив. Так. В ітогі на контрвипадах Криля спокійно побудувала свою гру і розкатала. І, ну, і в другому таймі довела до перемоги. Тому цікавий матч. Всі матчі, нагадуємо, будуть в онлайні, хто не зможе приїхати, але я порадив би всім на ключові матчі, дуже цікаві тури. Все буде вирішуватись тут, приїхати, максимальний збор, щоб була команда. Хочеться побажати, щоб без травм знову провели, щоб приїжджали вболівальники і ми цю атмосферу передавали, тому що дійсно команди йшли до цього, по суті, весь чемпіонат. Да? Зараз визначаються призери, зараз визначаються всі місця, тому хочеться, щоб ми отримали від цього свята футболу максимальне задоволення, максимальні емоції, які могли передати далі на наступні чемпіонати. Да? І тобі, Дім, хочеться, давай скажеш також своє заключне слово, і я потім декілька слів про нагородження скажу. Ну, що я хочу пожелати в следующем турі командам. Всім хорошого настроєння, отримати удовольствие від своєї гри, обійтись без травм, пусть Бог хранить вас і оберігає від травм, від ссор. Вот, получить позитивные эмоции от игр и пусть победит сильнейший. Да, Дим, я тебе хочу тоже подякувати, что ты приділив час. Мы пришли, проаналізували цей тур. Я думаю, что обов'язково мы отримаємо максимальні емоції від цього туру, від цього чемпіонату. Подякувати тобі також за вклад, який ти робиш в розвиток ліги. Ну і хочеться сказати декілька слів, що вже найближчим часом, я думаю, ми домовимося кінцево про нагородження, і воно буде знову на Динамо. Ми анонсуємо дату, знову зробимо велике свято, всі зберуться і підіб'ємо підсумки, нагородимо призерів, всіх учасників. І
Будемо далі рухатися. Ну і наступний виїзний турнір – це Затока в червні, потім Карпати, ну, потім далі. Тому всім дякуємо, дякуємо, що ви з нами, дякуємо, що робите вклад в розвиток ліги, в розвиток футболу. До нових зустрічей. До побачення.